На Волині затримали прикордонника, який сприяв контрабанді цигарок. За даними слідства, спеціальної прокуратури у сфері оборони західного регіону, підозрюваний за $1000 США посприяв громадянину у безперешкодному переміщенні тютюнових виробів через державний кордон України до Польщі. Встановлено, що молодший сержант надав конфіденційну інформацію про час та місця перебування прикордонних патрулів. Затримали зловмисника під час отримання всієї суми хабаря. Наразі йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Встановлюється причетність до вчиненого осіб інших.